І хоч після втечі татар оголився весь наш лівий фланг, який згодом захопили поляки, не схитнулися козацькі лави, а лише відійшли у більш зручне і безпечне місце, оточене з трьох сторін річкою Плясівкою і болотами. Ще тісніше зімкнули свої ряди і цілу ніч споруджували високі вали, перетворюючи свій табір у неприступну фортецю, яку ворог наступного ранку не відважився штурмувати. Богдан Хмельницький разом з своєю правою рукою, генеральним писарем Іваном Виговським та кількома козаками наздоганяв у цей час зрадливих союзників. Але на мудрого гетьмана чекало підтвердження зради, ганебний ханський полон і роз'їдаюче серце непевність. І залишилися козаки на 10 довгих липневих днів і коротких ночей в обложеному таборі без батька Хмеля. Не зміг його замінити ні Філон Джаджалій, не зміг би і ніхто інший. У ці дні були успішні вилазки, атаки у польський табір, здобуті гармати і полонені. Були кількаразові спроби переговорів, але пертрактації теж нічого не дали. Поляки ставили неприйнятливі для нас зовсім умови. Видати козацьку старшину і скласти зброю, а фактично відмовитись від здобутого, повернутої із багатовікового небуття української незалежної держави, виборної держави. Козаки хотіли дійти згоди на умовах Зборівського договору, але на це не пішли поляки. Лиш ще більше стиснули, заціпили зуби і посилали одне одному гарматні гостинці. Обидві сторони готувалися до генерального штурму наступу, але пішли затяжні дощі, вивели з ладу гармати, мушкети, а оці непрохідні чорнозими стали непрохідним болотом, місивом, і штурм-атака не відбулася. І тоді українське військо очолив прославлений вінницький полковник Іван Богун і вирішив вивести його з оточення. Розпорядився спорудити три переправи через річку Болота і світанку 10 липня організовано виводив козацькі полки, попередньо розгромивши 2000 ворогів, що зайшли їм у тил. Після козаків ось тут через переправи мали виходити селянські повстанці. Але чи не витримали вони напруги чекання? Чи запідозрили козаків у зраді? Чи ще чомусь? Це невідомо, але вони запанікували. Кинулися на переправи, змітаючи все на своєму шляху, гинучи самі. У тому боці тривали бої. Тут люди гинули. Настільки ситуація була некерована, що навіть Богун не зміг вже повернутися до табору, щоб забрати із шатра Хмельницького оригінал Зборівської угоди, канцелярію війська Запорізького, скарбницю і печать. У той час на протилежному краї табору, зайнявши зручне підвищення, прикривав відхід українського війська невеликий загін із 300 козаків. Цілий день його обсідали тисячі ворожого війська, але мужні лицарі стояли на смерть. Дорогою ціною хотіли віддати своє життя і загинули один по одному непереможені. Один із 300 козаків переходить сюди, знаходить на цьому лузі озерце і дерев'яного човна, за бортом якого він ховається від куль, відстрілюється протягом кількох годин, і вже коли не було жодного набою, а напасники підступили з усі біч, він відбивається косою. Свідчать тогочасні хроніки, що мав козак вже 14 поранень на тілі, стікав кров'ю, але не здавався. От сюди, приблизно на це місце, підійшов польський король. Переказує, що даруємо тобі життя, тільки здайся, але козак вирішує обрати почесну смерть, а не ганебний полон. І гине тут непереможений. Захоплювався подвигом цим нашого козака П'єр Шевальє. Яскраво описав ці миті. Хроніки згадували про цю подію. А наш народ витворив прекрасну легенду, яка ось вже 350 років живе, придається з уста в уста, з серця в серця. Ну і оце озерце, яке так тісно зараз захопив свої обійми зелений луг, назавжди стало козаковою ямою.
У той час в козацький табір вриваються шляхтичі. Жорстоко нищать, вбивають жінок, дітей, які прихистились тут, священників. Від їхніх рук гине поримський митрополит Іосаф, який привіз освячений біля гробу Господнього меч Богданові Хмельницького. А ось тут, на початку переправ, точаться жорстокі рукопашні бої. Разом з козаками виходили з оточення і двійко хлопчаків. Один років 14-12, інший десь 10-8 років. До рятівного берега лишалося кілька буквально метрів, кілька кроків. Але вода тут глибша, і старший бере на плечі молодшого. А той тримає біля грудей скриньку дерев'яну, а в ній козацькі кулі. Джури, справді козацькі джури. І ось тих останніх кілька секунд, ще кілька кроків, але чи сили бракло хлопцям, чи куля ворожа наздогнала. Падають горілиць, і над ними навіки змикається трясовина. Не виросли, не стали козаками, але таки ж стали. Душею і тілом линув до цих священних місць України наш великий кобзар Тарас Шевченко. 1846 року, мандруючи Волинню, він не міг не побувати на полях давніх бойових під Берестечком. Через 2 роки у засланні ця рана заболіла, заятрила Шевченкові ось цими рядками. Ой, чого ти почорніло, зелене поле, почорніло я от крові за вольною волю. Ой, чого ти почорніло, зеленає поле, почорніло я від крупи за вольную волю. Почорніло я від крупи Берестечка на 4 милі. Мене славний запорожці свого